Фракція Народного фронту вітає підписання президентом закону про захист української мови на телебаченні. Цей закон абсолютно помилково називають законами про квоти, тому що закон не квотує українську мову. Закон стверджує, що всі програми на українському телебаченні мають бути україномовними, залишаючи певні відсотки, 25 на загальнонаціональних каналах і 40 на регіональних, для мов національних меншин. Закон вступає в силу через 4 місяці через підписання. Це означає, що вже через 4 місяці всі іноземні фільми і серіали на 100% мають бути перекладені українською мовою. А за рік всі українські програми, ким би вони не вироблялися, теж мають відповідати тим нормам, які регулює закон. Тобто 75% цих програм має бути створено і протрансльовано українською мовою. У нас існувала норма про 75% для української мови до прийняття сумнозвісного закону Ківалова-Колесніченка. І фракція «Народний фронт» разом з іншими фракціями, з депутатами з інших фракцій, які є патріотами України, роблять все для того, щоб відновити права українців на власну мову у своїй країні. Зараз в Комітеті Верховної Ради з питань культури і духовності ми розпочинаємо розгляд тих законів про українську державну мову, які були подані різними депутатами в Верховній Раді. Фактично сьогодні ми відкриваємо цей розгляд і сподіваємося, що вже в цьому році зможемо прийняти рамковий закон, який захистить українську мову не лише на радіо, як це було з захистом україномовних пісень, не лише на телебаченні, як це було з тим законом, який вчора підписав президент, а й в сфері послуг, в сфері державного управління. Всюди, де українська мова має бути не лише державною, а й близькою для кожного українця.